А як можна отримати медичну допомогу зараз, коли ти її потребуєш? Чи змінилася ця система з початком війни, чи усе так, як і було? Звичайно, система змінилася. Це пов'язано було з тим, що з перших днів війни ніхто не розумів, як будуть відбуватись події далі. Звичайно, з перших днів була призупинена вся планова госпіталізація, але допомога надавалась лише ургентно. Це абсолютно було мотивовано, і ті рішення, якими і наказами керувався департамент, відповідно, ми діяли відповідно до вказівок і наказів Міністерства охорони здоров'я. Ми мали зберігати максимальний резерв ліжок в разі виникнення надзвичайної ситуації чи, не дай Бог, якоїсь катастрофи, і медична система мала мати резерви і потужності для того, щоб надати ось таку медичну допомогу. Відповідно, станом на сьогодні ми працюємо в звичайному режимі, наскільки це можливо військовий час. Ми маємо вже надавати ось цю амбулаторну допомогу, планову допомогу, відтерміновану допомогу. Абсолютно всі заклади охорони здоров'я працюють фактично в штатному режимі. І що говориться, зокрема, на первинній ланці, то вона має абсолютно можливість надавати ту медичну допомогу тим пацієнтам, якщо вони по факту не мають укладену декларацію з тим сімейним лікарем, який є на Львівщині, а ми абсолютно не вимагаємо, і кожен заклад не вимагає людини, яка є тимчасово переміщена, розривати декларацію з її сімейним лікарем і перекладати декларацію з лікарем на місці. А давайте якось по прикладному, наприклад, я переселенка, я приїхала до Львова, і у мене якісь питання до мого організму. А давайте там кілька пунктів, до кого мені звертатись, що робити і як отримати медичну допомогу. Найпростішим шляхом це знову ж таки знати, який заклад, який надає амбулаторну допомогу, є найближче розташований до вашого місця проживання, звернутися до нього, прийти до сімейного лікаря, звернутися, проконсультуватися з медичним працівником у реєстратурі, розказати про свою проблему, наскеру до сімейного лікаря, відповідно, можете отримати всю консультативну допомогу. Якщо я є переселенець, мені потрібно отримати медикаменти, які я отримував за своїм місцем проживання, і ці медикаменти гарантовані державою, відповідно, сімейний лікар абсолютно надасть механізм, чи відповідно шляхом отримання рецептом за принципом доступних ліків, і ви можете отримати цей рецепт і абсолютно отримати усю медичну допомогу.